Впередень свята медиків. Презентуємо вам чергову історію служителя людському здоров'ю. Заслужений лікар України, президент Закарпатської та віце-президент Української асоціації сімейних лікарів. Знакова постать не тільки в нашому краї, а й далеко за його межами. Персона, завдяки наполегливій, невпинній праці якої найбільший університет області має змогу випускати кваліфікованих медиків. Знайомтеся, Іван Чопей. Зростаючи в сім'ї юристів, Іван Чопей ще в дитинстві твердо вирішив – буде лікарем. Тож після школи одразу вступив до медичного училища, а згодом перед ним відкрились двері медичного факультету Ужгородського державного університету. Аби пройти інтернатуру майбутньому медику, довелось покинути рідне Закарпаття, адже на той час в краї такої можливості не було. Саме це посіяло в душі чоловіка нову мрію – створити в області всі необхідні умови, аби студенти могли здобувати повноцінну медичну освіту. Це наша дитинка, так. Так лагідно він говорить про факультет післядипломної освіти УЖНУ – втілення мрії заслуженого лікаря України. З'явилась на світ ця дитинка у 2000 році завдяки невеликій команді ентузіастів. З того часу з невеликими перервами професор і очолює підрозділ університету. У 91-му році всі випускники, 200 чоловік, були направлені на доучування у Львів. А оскільки ми так тоді були молоді й амбітні, ну і ми казали, що ми докажемо, що і в нас. Ну і нам це вдалося, тому що зараз є факультет післядипломної освіти, він досить добре розвивався з того часу. І практично всі спеціальності, які потрібні нашій області, тут здобувають наші колеги. Зараз тут щорічно навчається близько 200 інтернів. І якщо зазвичай суспільство любить критикувати молоде покоління, то Іван Васильович для своїх студентів добирає тільки найкращі слова. Адже можливість ділитись досвідом для нього така ж невід'ємна частина життя, як і лікарська практика. Ви знаєте, коли кажуть, що сучасна молодь, вона якась не така, як ми, це і правильно, так і повинно бути. Вони надзвичайно розумні, вони допитливі, знаючі. Основне, я думаю, це спілкування з молоддю, спілкування, ти в цьому вирі йдеш, вирі життя, і вони тебе учать, вони тобі підказують. Я думаю, що це зараз основне моє, це така ситуація. І не дивно, що таке ставлення до майбутніх лікарів породжує взаємне почуття у студеїв до наставника. І на циклах, і на лекціях дуже відкрита людина. Навіть якщо по якихось особистих питаннях до нього звертаєтеся, він щиро вам порадить, підскаже. Дійсно, нічого поганого я не можу за нього сказати. Дійсно, дуже щира, хороша людина. Так вже складається в житті Івана Чопея, що без медицини нікуди. Вона ж і поєднала його тоді ще студента з дружиною. Майбутні лікарі навчались на одному курсі, а згодом разом стали свого роду першопрохідцями сучасної методики діагностики на Закарпатті. Моя дружина – акушер-гінеколог, тим більше вона ультразвуковий діагност. Як змінювалася медицина, так змінювалися ми з нею разом. Коли трошки відлига наступила, ми почали вивчати закордонний досвід медицини і впроваджували тут дуже багато цікавих речей. Ми були першими, хто впровадив цю ультразвукову діагностику. Практично від нас пішла ця вся плеяда на Закарпатті ультразвукових спеціалістів. І знову ж не дивно, що в такому медичному тандемі народилась донечка, яка також обрала для себе нелегкий шлях лікаря. Зараз вона завідувач кафедрою на факультеті, очолюваному батьком. Перейняти шляхетну справу вже готове і найменше покоління – внуки Івана Васильовича. Коли народився, вже знаєш, ким ти станеш. Тому що ростеш в цьому, ти знаєш в 5 років, що треба дати, коли щось болить, чи живіт, чи голова. І, звичайно, сумніву в мене не було із вибором професії. Ну, ви знаєте, я мама троїх дітей. Від 11 до 3 років, не меншому було в понеділок, вони вже навіть вони вже знають, які препарати треба призначати, коли у них щось болить. Вони вже знають, що як мінімум двоє точно будуть лікарями. За 45 років, присвячених найскладнішій та найблагороднішій професії, Іван Чопей побачив чимало та ще більше зробив сам. Через його кабінет прийшли тисячі пацієнтів. Стільки ж він підготував молодих спеціалістів, які, безперечно, примножать успіхи лікаря. Будеш лікарем? Будеш лікарем? Да. Да? Ну ти молодчина. Бачиш, який фонендоскоп має лікар? Ось така, це основний інструмент. Бачиш, і зразу можна послухати.